Ольга Литвинова – багатодітна мати з Комишан. Говорить, дитячі речі в їх родині потрібні завжди. Діткам, більше діткам. Я завжди сюди приходжу. Добре, дуже добре. Валентина живе в Комишанах. Зранку не лише принесла свої речі, щоб поділитись з односельцями, а й вирішила придивитись щось для онуків. Троє внуків, а зараз трудно. Тяжело з зарплатою, і з деньгами, і со всім. І думаю, піду, і вдруг знайду їм брюки, куртки. Це, що мені треба. Дитячий, жіночий, чоловічий одяг, взуття та іграшки. Ці речі люди приносять до сільради. Вирішив поділитись власним одягом і Денис Морозенко. Про акцію, говорить, дізнався від друзів. Я зібрав пакетик, утром виїжджаю. Я зібрав пакет, вранці приїжджаю сюди. Я не знав, що так багато людей відгукнеться на цю акцію. Я був здивований, що так масштабно організували. Я приїхав зі своїм пакетом, думав, тут 5-6 чоловік, а тут дуже багато всього. Одяг у сільраді сортують, роздають його раз на 2 тижні. Запрошують жителів селищ, які входять до Комишанського старостинського округу. Ідея допомогти односельцям виникла давно, тому речей назбирали багато, розповідає староста Катерина Рогова. Почали збиратись речі. Я звернулась до батьків в школі, де моя дитина навчається, в чат почали приносити, до односельців почали приносити. Ще звернулася до підприємців, сьогодні були надані куртки. Було взуття дитячі та дорослі, були ці сапоги резинові для такої погоди. Тобто, якби всі підприємці підключились, я знаю, що у них багато-багато залишків мішками лежать, які вони або викидають, або, я не знаю, вони лежать і портяться, а людям це потрібно. Акцію «Вдягни сусіда» у Комишанському старостинському окрузі продовжуватимуть і надалі. Ксенія Сіліна, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсонщина.